Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад Півдня України» з Кунченко Анжела. Ми з Півдня Одеської області. Мене попросили зняти відео, показати, що ще лишилося в горщиках, які рослини є. Так що трошки покажу. Тут у нас є ще лишився тамарикс. Не знаю, який він, рожевий чи білий. Тому що тут у мене всі сорти вкорінилися, де який з них, не знаю, білий, рожевий. Ну, можна дочекатися весни, весна покаже. Так, тут у нас плющ. Ще є багато такого плюща. Гляньте, який гарний. У нього, бачите, кленове листя таке різне. Дуже гарний такий. Плющі по 100 гривень, вони вже такі гарні кущики, вони вже вкорінені. Ростуть в таких обрізаних бутилках 2-літрових. Як бачите, тут коріння вже гарне. Тут, якщо придивитись, бачите, воно вже оплело весь горщик, так що тільки пересадити в землю, зразу піде. Так само і тамарикси теж. У них коріння б на всю бутилку. Треба тільки пересаджувати. Так. Тут у нас є другий ось плющ, трошки другий сорт, бачите, такий мраморний, жовтим. Це я посадила тут якийсь лак собі, не вистачає місця поки де садити, тож буду висаджувати потім. Так, у нас є райграс ось відсаджений, тут бульбачок багато, не дивіться, що зелені мало. Тут у нас є три, це садова орхідея, я показувала, трицертіс зветься. 75 гривень, є три горщика ось. Воно вже вкорінене, держиться там. Так, є ось бересклет карликовий. Бачите, тут уже кущ досить такий гарний. 150 гривень. Тут уже навіть вон він цвів був. Ягідки були, але все осипалося. Тут у нас жимолость гекрота. Як бачите, це та, що цвіте весь час. Як бачите, цвіте до цих пір. Вона цвіте до морозів. Вона навіть витримує маленькі приморозки. Теж тут 100-150 гривень, тому що тут вже кущі гарні. Їм вже по кілька років, гляньте, вже приросло до землі, вже пустило коріння. Так що тут коріння, дай Бог. Ну, теліндропунція вкорінюється, п'яни продаються. Вона вже буде аж на весну. Так, це ще я не продаю, вкорінюється. Так, що у нас лишився? У нас тут дрок лідійський живе. Ой, живе. Цвіте таким кольором жовтим, гарні такі кущі. Лишилося у нас 4 штуки всього. Так, є ще ось... Господи. Бересклет, це у нас японський, як бачите, ось є в горщиках відсаджений, це вони вже ростуть тут, це не тільки посаджені, тут теж коріння вже, як бачите, повилазило з горщиків. Так, очітки, ну очітки я вже зараз не розберуся, тому що вони вже, їх не видно тільки так, навгад можу вислати. Гаура, гаури є ще багатенько, по 35 гривень. Ось вона і тут ще є. Так, це те, що я можу продати. Делосперма. Це у нас вкорінюється, вкорінюється. Гейхери будуть на весну, тому що вкорінюється, тому що мені ще треба деякі собі лишити. Бересклети Фортуна. Бачите, є ось такий зелений з жовтою серединкою. Є ось... зелене з білим, це ось тут зелене з жовтим, бачите, тут різні трошки сорти, трошки є. Так, це у нас махрові гібіскуси деревовидні, це у нас бускові, бачите, тут вже цілі дерева по 250 гривень, вантажне відділення, ну ще де є такі менші, то можна до 1,20 м, в принципі, зігнути в коробки. Але скажу, що вантажне відділення от таких розмірів буде 140 коштувати. І якщо я зігну до 1,20 м, теж буде коштувати 140 гривень. Це теж бускові, але менші. Так, йдемо далі. Це у нас теж очітки тут.
різні ґрунтопокривні є. Забула, як зветься, але це буде тільки на весну, бо вони тут різнокольорові, і білі, і махрові, і рожеві, і бордові. Знову ось бересклети Фортуна. Кущики, як бачите, гарні тут. Ось бутилка, гляньте, кущики гарні, всі відсаджені вже такі, он, немалесенькі, ці по 150 будуть. Гарні, великі. Є ще грушове дерево, лишилось пістряве лисне. Ось знову плющик такий цікавий, мраморний, жовтим. Це у нас жасмін голоцвітковий, який цвіте рано-рано навесні. Ось вже прив'яв. Так, тут у нас кермеки. Тут. Тут я відсадила, ну, бачите, листя поприсихало, пов'яло. Я це відсадила, це бірючина, тому що викопувала. Вона росла вкупі, тому викопувала і така вона. А це у нас, це у нас тут невідомі. Це треба чекати. Гібіскуси, древовидні. Є тут пару лавандів. Лишилося кілька кущиків з піреї макрофіла. Це та, що з червоними проростами. Юка тут у нас вкорінюється. Очітки, очіток триколор і мідендорфа пістряволисний. Є ось такі горщики. Знову тут гаура. Так, це кімнатна рослина венерин волос, або, кажуть, бризги шампанського. Ізолепіс по-научному. Так, знову у нас, бачите, навіть трошки видно, спірея макрофіла. Ну, на горщиках тут вже росте в мене пару років, я її не добрю, вона без добрив, тому така нещасненька. Так, є кліматіс. Кліматіс стоячий, залишився один синій, він не такий стоячий, трошки високі такі дзвіночки в нього синій, один горщик, бо один піде на відправку. І лишилося три рожевих стоячих кліматіса. Тобто голубий, а це саме рожевий. Бачите, кущики тут гарні. Тут 150-200. Це теж на весну. Ось у нас, це у нас знову гібіскус деревовидний, махровий, бордовий. Називається Дюк де Брабант. 250 гривень кущики. Скажу, що це недорого для таких, тому що я вам купувала, показувала вам. Нещастя таке. Ну, тут навкорінені ще рослини. І знову тут у нас ось бересклети різні. Делосперма. Ну, таке скажу, що, в принципі, якби вже не дуже багато такого вибору великого немає. Є скільки рослин, які вкорінюються, на весну будуть, тож так. Ну і лишилося ще в мене трошки бузини. Зараз підійду, покажу. Тут у нас бузина мілкий шоколад з коричневим листом, де листя присохли, тому що пересаджена в горщики. Так, тут у нас жовта різна, ну вона в тіні, тому зелена. Жовта різна лишилася ще трохи. Так, і це у нас Black Lace, кілька штук лишилося. Ну, теж наросла в тіні, тому вона така більш зелена. Так, ну тут все ще навкорінені рослини. Бузина я недавно викопувала, але вона вже схватилася. Вже росте, мабуть, тижня зо два. Дуже, ось бачите, починає відпускати бруньки. Ну, зараз спробую навести. Ось бачите, бруньки. І вже знизу, бачите, ось це брунічка з землі вже вилазить. Ну, тут бруньки всюди видно. Бачите, ось бруньки, вона жива, відпускає бруньки. Так, ну, в принципі, все.
поки там ще вкорінюються рослини, ці продавати не буду, тому що я гарантії не даю. Вчора тільки викопала похироблітник жовтий. Буде на продаж на весну. Треба чекати, поки вкоріниться. Тут зробила ось такий штамбик, а там будуть кущики. Ну, поки я сказала, продавати не буду, поки не вкоріняться. Ну, в принципі і все. До речі, лишився трав'янистий гібіскус, серце матері, тому що жінка замовляла щось, вона потім мовчить. Хотіла ще брати місяць тому. Так що, хто хоче, ось 200 гривень, він вкорінений гарно. Можливо, хто надумає ще, я ще вишлю. Тому що вже не хочеться висаджувати його в землю, а потім знову весною відкопувати, тому за 200 гривень віддам. Він вкорінений, росте, як бачите. Стоїть в воді, тому що дуже полюбляє вологу. Так що, друзі, так, вкорінюється циліндропунція, деякі опунції жовті, рожеві, я вже казала, ну це буде вже все на весну, поки вони вкоріняться. У нас тепло, тому вони вкорінюватися ще будуть. Ще в неї такий очіток Атлантіс, але скажу, що я його ще не продаю, поки множу. От розмножила з двох гілочок, бачите скільки, ну ось вже пішли. Молоденькі відростки, буду ще множити весною, ну, можливо, на слідуючий рік на осінь буде, тому що хочу його розмножити, щоб було спочатку його трошки, щоб було багатенько для себе. Бо зараз буду теж, що це зараз буде час відривати ці верхи і вкорінювати, а це нехай собі росте молодьожця. Ну, на весну ще будуть деякі рослини, тому що багато ще росте в розсаднику. Ще не все викопувала, тому слідкуйте за відео, новинки будуть. Будуть там кілька кущів таких, ну, навіть рідкісних, ну, не скажемо так, що вони часто продаються. Ну, мені треба їх викопати, щоб вони вкорінилися, тоді вони будуть вже на весну. Ось я тут, до речі, вже посадила два кущика, в мене росте гібіскус. Це бузок розсічено-листний, бачите, який. Зараз заблок він зветься. Тому що, бачите, оцей зелений стоїть кущик. Цей ось посадила, він почорнів. Тут треба чекати, поки, можливо, він ці гілочки треба зараз обрізати і чекати, щоб він відбивав знизу. Тож, не хочу зараз продавати таке. Є ще трошки тисів треба викопати. Ну, ось буде ось листопад. І будемо викопувати, вкорінювати все. І на весну щось буде. Тому що я так уже буду впевнена в тому, що рослини вкорінені. Ще трошки ось вкорінюється. Перовські, як бачите, я ці великі кущі не висилала, тому що вони тільки-тільки почали ось відбивати. Мені ця щось пожовкла, мабуть, суха вже. О, треба поливати, зараз якраз полив квіточки. Трошки перовські її на весну залишила, теж буду викопувати, вкорінювати. Тож буде на весну ще кілька рослинок. До речі, є ще молочай у мене отакий зелений, як бачите, ну... Скажу, що це сіянці від молочая Ескот Рейнбоу. Я дивлюся, горщик залишився. Це я комусь обіцяла за 150 гривень віддати цей горщик. І, мабуть, комусь перепутала, тому що він у мене лишився. Якщо жіночка мене почує, напишіть мені, я вам на весну його відправлю. Є кілька таких пурпурних, але вони теж тільки-тільки наростають. На весну це будуть вже тут кущики з цих гілочок. Це два сіянця від Ескот Рейнбоу, а це в мене зеленолисний молочай такий, бачите, гарний тут уже цвіт. Трохи тут вкорінюється ще бузина такі маленькі, які викопувалися, вона вкоріниться на весну будуть. Вкорінюється аконіт.
синіми квітами цвіте зараз восени. Вкорінюються ось два кущика самшита пістряволисної, тільки їх відсадила в горщики, це будуть уже на весну. І на весну буде, де у нас? Бересклет японський, пістряволисний, зараз покажу. Ось тут у нас 1, 2, 3, 4 кусика. Бачите, це зелений і жовтий буде. Ну, він теж в тіні був, тому він такий більш зелений. Зараз. Це все буде на весну. Я не хочу зараз їх відсилати, тому що там корінчики ще дуже малесенькі. Не хочу, щоб ви потім мені писали, що вони у вас пропали. А на весну буде вже гарантія, що вони будуть. Так, є ще у мене тут на весну буде вкорінюється це форзиція пістряволисна. Тут є такі невеличкі кущики, але тут такі корінчики, теж вона вкоріниться і буде весною. Це пістряволисна, і кілька саджанців у мене є такі сіточкою. Зараз вилить мозговик, як називається. Форзиція. Вона цвіте майже, в принципі, однаково, тільки потім відрізняється кольором листя. Ця теж у мене просто зелена зараз. Кажу, там все росте в тіні, тому що інакше на сонці я заморюсь все поливати. Так. Ну, наче все. Ну, як я сказала, ще будемо викопувати саджанці з розсадника, будемо вкорінювати, і на весну будуть кілька новинок. Так, ну все на сьогодні. Так, бажаю, друзі, всім гарного дня, спокійного, тихого вечора. Ну, наші курочки йдуть, напаслися, гляньте. Ось агава пістряволисна теж буду вкорінювати, але це теж буде вже на весну росточки. Там кілька штук, 5, мабуть, буде на весну вкорінених. Ну так все. Що буде нового з'являтися, я буду вам все показувати, розказувати. А на сьогодні поки все. Тому що треба обідати і знову йти копати далі. Бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого вечора, друзі. Слава нашим ЗСУ, все буде Україна і смерть клятим ворогам. І всім пока!